Ані грибочка. І тут ані грибочка. Грибів нуль. Михасю, а що взагалі для грибів потрібне? Хмарка, крапельки і дощик. О, великий гриб. А, потрібен грибний дощ. А як покликати грибний дощ? А жабки цікаво не знають? О, Мишко, а може білки знають? А може їжак знає? А може вовки знають? Михасю, а хто? Хто ж знає? Хто? О, може зайчик знає? Зайчику, зайчику, зайчику! Гей, зайчику, де... Ага! Зайчику, як покликати грибний дощ? Ну, скажи! Ну, зайчику! Скажеш, віддам! Ага, зрозуміла. Треба заспівати пісеньку про дощик. Друже дощику, ти чув? Цілий ліс тебе гукнув. Кап-кап-кап, тарам-пам-пам. Дощик сил дає грибам. Зайчику, а дощик щось не йде. Ага. Михасю, зараз буде дощ. Друже дощику, ти чув? Чомусь він не приходить. А може на чомусь іншому пограти?
не йде. Дощик, дощик, кап, кап, кап. Мишка!
і візьміть його до чаю. Буде їсти залюбки. Ох, варення наварила. Дай виспіваю пісні. От яка варена сила заховалася в мені. Мишко, ти доходиш? Вже все давно зварилося. Перший раз у перший клас. 1 вересня – це перші дзвоники і хвилювання, море квітів і білих бантиків. Для маленьких першокласників – це свято першого дзвоника. А для старших учнів – студентів, учителів та викладачів – це свято початку навчання. Ми доросліші стали на рік! Ми доросліші стали на рік! Ми доросліші стали на рік! Які вперше переступлять шкільний поріг і вперше сядуть за парту. Це для них такий... А я ще гірша, хочу вчитися! Влаштуй школу! Ура! Завтра в школу! І про парти не забудь!
за потінком, а що виходить? Ведмежатку! Ведмежатку! Ура! Вже перерва! О, перервочка! Моя дитинка. А що це ти там поваєш від матусі? Розочко, це ж не для діточок. Як тобі не соромно? Для діточки сосочка, а це все для матусі. Не балуйся. Мені.
Васю, ну як нам вирішити? Щоби я матуся, а вона дитинка. А, зрозуміла. Будемо тягнути жереб. Чур, я перша, щоб все чесно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Треба вибирати. Це що виходить? Вона буде матусею? Ну, добре. Тоді я дитинка. А у матусі тільки труляля в голові. Ось, помилуйся. Бі, холодна. Ой, вона ж гаряча. Все фарбується і фарбується. Діточку треба заколисати. Ходімо ми додому. І раз, два, три, чотири. Швидко тримайте рівно. Активніше, активніше. Ну, і хто в нас сьогодні буде матусею? Хе-хе-хе.
Борщ варити. А ви вмієте? Ну тоді вам пощастило. Я ж вас навчу. Так, що ми маємо для борщу? О, каструлька. Чудово. А це є? Так це треба роздобути. І тоді ми зваримо борщ. Борщ не звариш. Так, я до Михасі, а ви починайте. Ah!
ким бути. Ой, ще хоча б хоч трошки. Ha ha ha!
ходить. Поки що я ні на що не годжуся. От на це тільки я й годжуся, щоб когось смішити. Хай друг сміється від душі, бо втіха краще від біди завжди. Веселі сценки чи вірші дають нам у житті свої плоди. Радісний сміх, правильний знак. До нових зустрічей! Чарівне кіно, і щодня Михасю, нове. Годі усе зі мною гаразд. Я просто прибрати та захотіла те, що було давно. Медична довідка. Росте й дорослішає. Ти знаєш, я тут ненароком і виросла, і подорослішала. Ти справді виросла? Угу. Ну все,
завтра забираю. Ну ось і все. Завтра я вже їду. Чарівне кіно у житті знайти, тільки скрізь мріяти все одно. Краще.
щоб я ще хоч раз. Ні, ну це ж треба так. Ну, може поясниш, як діло було? Та я, воно саме, ну, словом. Ну, словом. Ну, словом. Спочатку все було краще й не вигадаєш. Ти тільки подивись на нас. Ми вже такі дорослі виросли. Але тут як на лихо. Я така вже доросла стала. Уся дуже грамотна така. Оце вже я розумію. По-дорослому. Ну просто справжнісіньке доросле життя. Рішення тимчасове. І от ми знову тут. Ні, я вже так більше не можу. Спасибі. Страховисько. Експедиція їде на південь.
день. Зараз розберемося, що там за чудовечко таке. Ага! Ого! Стій! Стій, не бійся! Где-то на белом свете. Давай знакомиться. Там, где всегда мороз. Прячу спиной медведи, а земную ось. Мимо плывут столетия, спят подо льдом моря. Трутся об ось медведи. Тихо, тихо, це же я, Маша. Давай знайомитись. Чудовечко замурзане. Увага, увага, загубилося біле ведмежа. Не загубилося, а знайшлося. Того, хто знайшов, просимо повернути ведмежа додому на північний полюс. Це куди це? А, та запросто. Так, Михасю. Где-то на белом свете, там, где всегда мороз, трутся спиной медведи. Увага, увага! Зникли ведмежа знайшлося і повернулися додому. Плывут столетия, спят подо льдом моря, трутся об ось медведи, вертятся. Знову вимазалося, чудовечко замурзане. Перша зустріч.
Куди ж ви всі поділися? Ачі! Додому час. Ха-ха-ха-ха!
Так-так-так, і куди ж усі мультики позаховувались? Почнемо розслідування. 1, 2, 3, 4, 5, справжні не шпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку, Маша та ведмідь, ку-ку. Шукати мультики просто, а тепер ти шукай!